Парк ювілейний, що у Довгинцівському районі, помітно оновився і вже зараз милує ока його постійних відвідувачів. Особливо молодих мам з дітьми та літніх людей. Зробили такі дорожки, дуже радують. Вот, что можно ребенку теперь покататься на велосипеде. Здесь вот, на этих дорогах не просто люди ходят, они ходят парами, с детьми. И каждый хочет эту дорожечку посмотреть. Вот я, честно говоря, жена не даст соврать, я каждый вечер прихожу, смотрю, что там сделали. Все преображается, все встает краше, приятно здесь находиться. Даже с коляской проехать по такому бетону, это все прикольно, классно. Удобно, приятно ходить, находиться в месте, где более аккуратно стало чище. Нічого подібного досі у парку не було. Сучасні світлодіодні ліхтарі, широкі пішохідні доріжки. Вони з бетону, а цей матеріал, як стверджують фахівці, екологічніший і зручніший за асфальт. Пішоходам бетон, полірований бетон, він буде ще вскрит полімером і покрашен. Полірований бетон, він удобен як самим пішоходам, так і пользователям велосипедів, роликів і дитячих колясок. Ми учли абсолютно всі пожелання. Реконструкція парку ведеться в рамках соціального партнерства між містом та підприємством ArcelorMittal Кривий Ріг. Всі роботи проходитимуть у три етапи. Два з них планують завершити вже у цьому році. У парку з'являться ще й лавки та урни. До ладу приведуть і два дитячі майданчики. Все заплановано на этот год, в ноябре місяці ми окончимо і будемо продовжувати усовершенствовать проект для того, щоб зробити вже ті проекти, де треба і зробити клумби, досадить деревья. Будем продолжать на следующий год работать с этим парком. Навесні у парку розіб'ють три нові квіткові клумби, прокладуть тротуарну плитку. Та головний акцент буде зроблено на благоустрій території, зокрема озелененні. І ще у парку ювілейний планують збудувати тренувальний майданчик для юних авіамоделістів.